Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні покажу вам, як повідомити в Universal Credit, якщо ви отримаєте Universal Credit, що ви переїхали або виїхали. Заходимо на аккаунт Universal Credit, йдемо в Home і Report a Change, перша вкладка. Тут написано, про що ви хочете повідомити, що змінилося. І обираємо цю опцію «Where you live and what it costs», тобто де ви живете і скільки це коштує. Тут знаходиться інформація, яка у них є по тому місцю проживання, де ви проживаєте, тобто адреса, кому належить, скільки кімнат, скільки платите за місяць, і дані вашого лендлорда. Нажимаємо кнопку «Change». Питання таке. Про що ви хочете повідомити нас стосовно вашого проживання? Обираю перший варіант. Тобто я змінила місце проживання. Continue. Тут вводимо адресу, куди переїхали. Вводимо нову адресу, куди переїхали. Find address. Пише неправильний посткод. Неправильно, замість ноліка ввела O, тепер нолік. Find address. Так, з'являється список адрес. За цим посткодом обираємо вашу. Select. Тут перевіряємо, чи правильно все заповнено. Continue. Наступне питання. Коли ви переїхали на цю адресу? Пишемо число. У даному випадку я пишу число, коли в мами закінчився договір на цьому місці, де вона жила. Це буде 26 січня. 23-го року. Питання, чи у вас є витрати на проживання? Пишу ні, тому що вона наразі буде жити з моєю сестрою. Володичів, тобто. І платити за оренду не буде. Так, тут переглядаєте інформацію, яку ви ввели. Чи це є правильними даними? Так. Я раз галочку ставлю, що я розумію, що я ввела все правильно, і що ці дані будуть мати вплив на мій Universal Credit. Confirm. Зміну записали. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним.